Справа Олексія Пукача, якого звинувачують у вбивстві журналіста Георгія Гонгадзе, добігає кінця. Суд перейшов до стадії дебатів. Свою позицію вже встигли висловити прокурори. Вони просять засудити Пукача до найвищої міри покарання – довічного ув'язнення. Мотивують прохання підривом іміджу України. Захисники родичів загиблого підтримують суворе покарання, однак вважають, що у цій справі замовчуються інші важливі речі. Зокрема, мотив злочину. Адвокат дружини Мирослави Гонгадзе Валентина Тиличенко твердить, обвинувачений назвав прізвища людей, які брали участь у змові, а саме екс-президента України Леоніда Кучми, колишнього міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка та екс-спікера Володимира Литвина. А це означає, що вбивство було зроблене на замовлення. Нагадаю, справу екс-генерала Олексія Пукача Печерський суд слухає у закритому режимі із весни 2011-го. Прокурори в судових дебатах вже виступили і запропонували свою позицію щодо довічного позбавлення Пукача волі. Крім того, ми запропонували також позбавити його генеральського звання за рішенням суду. Він стверджує, що вбивство було наслідком змови і перераховує поіменно колишнього президента Леоніда Кучму, колишнього міністра внутрішніх справ Кравченка, так само Володимира Литвина називає і себе називає в тій групі осіб. При тому не пред'явлено обвинувачення у вчиненні вбивства саме на замовлення.